Любі наші, всім-всім-всім доброго вечора. Ну що, сподіваюсь, у вас ще залишилися сили, тому що фінанси – це може бути одночасно як легко, так і важко. Але я сподіваюся, що це вам буде по силам сьогодні, тому що ви гарно працювали цілий день і в вас мають ще залишитися сили, 100%. Пані Людмило, доброго вам вечора, ми готові. Отже, привіт-привіт. Сьогодні ми з вами маємо заняття з фінансової грамотності, і насправді з завершенням літа ми завершуємо перший цикл занять фінансової грамотності. З вересня в нас буде зовсім інше і зовсім оновленіше заняття, все буде зовсім по-іншому. Але тим не менш, ми маємо завершити те, що вже почали. І завершальним таким моментом нашого такого навчання з фінансів буде тема страхування. Тема більш теоретична, тому що практично ми зможемо з вами погратися в страхування трошечки пізніше, коли, ми розпочнемо з вами з вересня практичний курс, а зараз ми з вами поговоримо трошечки теоретично, трошечки практично про страхування. Але у нас в кінці чекає дуже цікаве завдання, яке ви матимете зробити вдома та надіслати у коментарях. Отже, розпочинаємо з вами з страхування. Прошу вибачення, дітки, так як нас небагато, я вам увімкнула змогу вмикати ваші мікрофончики, щоб не втрачати час, тоді будете просто по черзі вмикати, коли вас будуть викликати. Або добре, можете дякую. Вмикнути їх, або можете їх вмкнути, але тихенько сидіти, щоб не заважати один одному. Добре, дякую. Супер. Отже, як ви думаєте, що може бути спільного між грипом, зламаною ногою і загубленою валізою? Що між ними спільного? Як ти думаєш, Ліна, як ти думаєш, що спільного між... Я думаю, те, що між ними спільне те, що їх як і можу так сказати, складно знайти, тому що складно знайти валізу, якою ти давно не користувався, ти десь її поклав і забув. А з грипом і з іншими, те, що іноді, коли людина хоче захворіти спеціально, вона це не може зробити, вона не зможе захворіти. І як знайти, так і потеряти. Так само. Потеряти валізу можна потеряти, коли ти там кудись їздиш або і так далі. А з грипом те, що складно позбутися. Добре. А тепер уявіть, що це все сталося з вами в один день. Ваші відчуття, коли це все сталося з вами в один день. Усі неприємні події. Якщо вам... Ліна, кажи. Ви говоріть, я потім розкажу. Ні-ні, кажи. Як ти думаєш? Я уявила, і я вже можу розказати. Якщо зі мною це все станеться, то це буде жах. Неможливо буде сконцентруватися. Неможливо бути, ти будеш лежати в ліжку і нудьгувати. Супер. Добре, а тепер уявіть, що це все з вами сталося тоді, коли ви поїхали в якусь подорож. Тобто, ви приїхали подорожувати, ви захворіли грипом, потім ще десь впали, зламали ногу, і ще до повного щастя у вас вкрали валізу. Які у вас відчуття?
Так, дві підняті ручки, прошу. У вас вімкнені мікрофони, можете говорити. Ліна, напевно, підняла ручку. Я трохи прослухав, я тільки що зайшов. А про що ми говоримо? Ми говоримо про такі неприємні події, що уявіть, що в один день у вас зламалася нога, ви захворіли грипом і вас ще в подорожі вкрали валізу. Як ви думаєте, які будуть у вас відчуття? Ну, тоді це буде погано, якщо ти пришествував та загубив валізу, це ти можеш стати бездомним та треба зразу обратитися в поліцію. Треба, якщо ти зламав ногу, то це дуже погані відчуття, тому що ти як ограничений, ну, ти не зможеш побігати, ти не зможеш попригати. Але як для бізнесу ногу зламати, це ще не таке ж складне. Ну, це для мого бізнесу, як IT-сфера програмування. Ти зможеш. А без валізи, якщо ти загубив все, то це дуже складно. Окей, тобто я думаю, що всі ми зійдемося з вами на думці, що в один день ще й у подорожі, яку ми дуже чекали, отримати оці всі подарунки буде дуже неприємно. Тобто ситуація, як то кажуть на вашому молодіжному сленгу, по-англійськи треш. Добре. Окей, а тепер уявіть, що це все ще тягне за собою певні грошові витрати, тобто зламана нога, гіпс – це витрати, грип – це дуже витрати, ну і втрати речей – це витрати. Отже, тепер перейдемо до спільних рис, які є між цими подіями. Тобто, є ймовірність, що вони хоча б одна з якихось цих неприємних подій з вами може статися. Вони є випадковими, непрогнозованими, тобто ми не можемо з вами запрогнозувати, коли, наприклад, ви зламаєте ногу, чи захворієте грипом, чи у вас там хтось в аеропорті стебрить валізу. І вони мають наслідки, всі ці події. Якщо ми можемо цю подію, вона має ці три риси, вона ймовірна, вона є випадковою і непрогнозованою, і вона має наслідки, цю подію ми можемо вже назвати страховим ризиком, тобто або взагалі ризиком, який може з вами статися. І для того, щоб ваші фінанси були у порядку в таких подіях, необхідно і варто звернути увагу на страхування. Що це таке оце страхування? Воно спрямовано на подолання наслідків оцих якраз суперських подій, про які ми говорили. Вона особа передає ризик настання несприятливої події або втрат від неї, а інша, за певну, значно меншу за можливості витрати винагороду, бере на себе цей ризик. Тобто, ви як буде працювати особиста страхівка? Ми не говоримо зараз про бізнес, ми говоримо про особисті фінанси. Особиста страхівка зараз буде працювати таким чином. Тобто ви вибираєте собі страхову компанію, ви сплачуєте щомісячно, щорічно, як ви собі там вкладаєте договір, певні невеликі внески. Але якщо з вами стається страховий випадок, компанія сповна повертає вам суму за речі або повертає вам гроші на лікування, та як ми зазначали. Тобто вам треба запам'ятати, що ймовірність з цих тих подій, наприклад, зламати ногу, по суті, ми всі можемо з вами зламати ногу, ми всі можемо захворіти грипом, у нас всіх може щось вкрасти. І ось такі події ми можемо називати страховим ризиком. Тобто ми ризикуємо, але ми не ризикувати не можемо, тому що хіба будемо сидіти вдома і тримати всі свої речі, на шнурочку при собі. Так, Ліна, каже. Я думаю, що нам потрібно страхуватися
Не від страхової компанії, а від самої страхової компанії. Вони ж можуть наші гроші якби вкрасти чи забрати собі, привласнити. Дивися, ти вкладаєш договір зі страховою компанією, ти їй сплачуєш там, ну, приблизно, нехай буде по 100 гривень щомісяця. Але, наприклад, якщо через рік ти зламала ногу і потратила на лікування 5 тисяч гривень, то страхова компанія тобі повертає ці гроші, якщо ти застрахувала своє життя та здоров'я. Наприклад, якщо страхова компанія, ну, якщо з тобою не стався такий випадок, тобто, наприклад, ти маєш контракт страхівки, ти застрахована, але страховий випадок з тобою не стався. Так, страхова компанія не повертає тобі кошти, Ще. ці внески. Внески зазвичай не повертаються. А якщо спеціально зламати? Хоча тут і невигідно. Ну тут більше вигідно, щоб не дісталося страхової компанії. Ну, тобто, ну, спеціально зламати, добре. Ну, спеціально зламана рука, спеціально простудитися, я ще, ну, розумію. Але якщо мова йтиме вже про спеціальне, тобто, ну, умисне пошкодження свого власного майна, наприклад, ти свою машину застрахувала, але потім тобі там машина набридла, ти захотіла таку якусь інакшу, ти собі пішла, машину вдарила в стіну і сказала страховій компанії, поверни мені ці кошти, так не буде працювати, тому що буде страхова експертиза, яка буде визначати події, при яких стався страховий випадок, і чи справді це нещасний випадок, тому що я зазначала раніше, що ця подія має бути випадковою і непрогнозованою. Ага, тут ти її не обманеш. Тобто ти їх навряд чи обманеш. Наприклад, ми вже не можемо застрахувати своє життя і здоров'я, якщо людина перебуває вже, наприклад, на третій, четвертій стадії раку або якихось онкохворіб. Тобто, скажімо так, їй не дуже багато залишилося. Таких людей вже не страхують, тому що, ну, це обман компанії, і повірте, в страхових компаніях дурники не працюють. Так, ще є дві підняті ручки, кажіть. Ось казали, що може страхова компанія надурити та залишити кошти собі. Ну, для цього є суд, і ти може засудити і на більшу суму, і на більші кошти. Ось як навмисно, мені кажеться, це якийсь бред повніший, тому що це, ну, звучить глупо врізатися спеціально в стіну. Навіщо? Ну, це, ну, здорова людина, напевно, при здоровому розумі, як їй потрібні мають бути ці гроші для того, щоб піти і добровільно зламати собі ногу. Ну, от логічно. І ще в нас iPhone піднімає ручку. То це і він і був. Ага, добре. Супер. Отже, в страхових компаніях, тобто в страхуванні взагалі, є три види людей, які вступають в ці відносини. 100% в відносини вступає страховик. Це фінансова установа, яка, ну, тобто, саме страхова компанія або фінансова установа, яка надає контракт страхування, тобто бере на себе ваш ризик. І є ще два види людей, які можуть отримати. Тобто, у вас є два варіанти. Може бути так, наприклад, що ви сплачуєте самі за себе страхівку і ви отримаєте самостійно ваші виплати. Наприклад, якщо ви страхуєте власне здоров'я або власне якийсь автомобільний транспорт, будинок, життя тощо. Але часто батьки страхують життя своїх дітей або страхують майбутнє своїх дітей. Також є така функція.
І якщо так, то, наприклад, гроші будуть, внески сплачують батьки, гроші будуть отримувати діти. Або якщо, наприклад, хтось застрахував своє життя і раптово помер, то кошти страхової компанії будуть зараховані рідним цієї людини, але саме тим, які були вказані в договорі. Тобто основним таким документом для того, щоб здійснити страхування, є страховий договір. Ну, це дуже складно, вам ще до того, ну, вам ще до страхівки рости, але ви мусите розуміти, що до чого і що взагалі воно вам потрібно. Тобто ми маємо, ну, двоє або троє учасників страхового процесу. Як вибрати собі страхову компанію? Перше, страхова компанія має бути ліцензована. Друге, ви маєте на сайті страхової компанії знайти актуальну інформацію про її діяльність. Тобто інформація на сайті має оновлюватися часто, а не десь там, розумієте, останні публікації на сайті страхової компанії за 2018 рік. Тобто задумайтесь, що воно вам треба. Переглянути рейтинг і переглянути народний рейтинг. Тобто ми маємо, наприклад, такий державний, скажімо так, рейтинг страхових компаній, будь-яких фінансових установ. Ви можете там пошукати, наприклад, забити у Гуглі рейтинг страхових компаній в Україні і переглянути рейтинги експертів, але також варто поцікавитися у знайомих та зробити, ну, тобто подбати про рейтинг такий людський, тобто людей, які користувалися або щось чули про цю компанію. Просто поцікавитися в людей, нехай вони з вами поділяться досвідом про компанію і взагалі про цей сервіс. І прибутковість. Тобто перегляньте, чи ну, компанія взагалі це прибуткова, чи вона не має якихось боргів. Тому що якщо компанія має борги, то є ймовірність, що, наприклад, вона закриється скоро. І ваші гроші підуть не в вітер, а страховий ризик ваш може так і не настати. Добре, Діна, кажи. А де можна перевірити прибутковість компанії? Ти можеш просто переглянути, наприклад, забиваєш в Google. Компанія, наприклад, MetLife. Я знаю точно, або Star Life, якось так вона називається. Це просто ця страхівка є всюди, у кожному місті, певно, вже у кожному селі. Дуже популярна така компанія. Наприклад, ти забиваєш їх. І, наприклад, забиваєш рейтинг, забиваєш їхню прибутковість компанії MetLife. Зараз, коли ми йдемо в Європу і рухаємося до таких моментів прозорості, то дуже багато таких документів мають висвітлюватися. І якщо насправді не нагуглили, наприклад, або на сайті нічого не вказано про співпрацю, про прибутковість, про якісь документи, то взагалі задумайтеся над цією компанією, можливо, їй є що заховати. Добре. Значить, ми з вами розібралися, що таке страхівка, хто є учасниками. Тобто, в нас є страховик, у нас є застрахована особа, людина, життя, здоров'я та працездатність, якою страхується, і є вигодонабувач, людина або компанія, яка не є страхувальником, але яка отримує страхову виплату в разі настання страхового випадку. Тобто, наприклад, батьки страхують життя дітей або страхують своє життя, вони помирають, діти отримують ось ці кошти. Добре. Що ми ще можемо з вами
проговорити. Взагалі, страхування буває двох видів: добровільне страхування і обов'язкове страхування. А добровільне страхування – це те все, що я проговорила вам до того. Це ви добровільно шукаєте компанію, і ви страхуєте своє життя, страхуєте від нещасних випадків, страхуєте майно тощо. Але є ще такий момент, як обов'язкове страхування. Що це за таке обов'язкове страхування? Наприклад, скажіть мені, будь ласка, чи купуєте ви квиток? От, наприклад, ви десь маєте їхати, чи купуєте ви квиток? Повторіть ще раз. Чи купуєте ви квиток? Квиток, так. Якщо це на поїзд, то так, там на самоліт, так. Так, супер, квиток ви купуєте. А скажіть, будь ласка, чи помічали ви там таку лінійку, графу з страхуванням? Хто помічав? Не роздивлялися. Не роздивлялися. Отже, одне з ваших домашніх завдань це буде, якщо ви десь будете їхати, десь подорожувати, зверніть увагу на свій квиток. Насправді, якщо ви купуєте квиток у касі, там зазвичай вказаний перевізник і сума страхової виплати, тобто, купуючи квиток, в ціну квитка вже автоматично входить ця сума, яка там капає на страхову компанію. І якби з вами щось сталося під час цієї подорожі з цим автобусом чи з цим поїздом, вам мають виплатити певну суму страхових коштів. Чому це страхування є обов'язкове? Вас ніхто не питає, хочете ви страхуватися чи ні? Ви купуєте квиток, воно входить в вартість квитка, і ніхто вам цю суму вираховувати з квитка не буде. Так, Ліна, каже. А може бути квиток там з цирку, з зоопарку? Ні, там нема. Тільки квитки на транспорт. Добре, дякую. Тому що я думаю, що в цирку і зоопарку навряд чи з собою станеться якийсь такий серйозний нещасний випадок, але коли ти їдеш автобусом, то він, є більша ймовірність, що може потрапити в аварію, і ви маєте право, маючи квиток, вимагати там певну суму відшкодування, наприклад, за ваше лікування чи за якісь ваші такі пошкодження, то що навіть якщо ви трошечки побилися, вам мають виплатити цю суму. Щодо страхування, наприклад, також страхування нерухомого майна, яке придбане у кредит. Якщо ви берете іпотеку на квартиру, вам автоматично оформляють страхування, тому що якщо ви не виплатили за квартиру, а квартира, не дай Боже, згоріла, її закупило тощо, то у вас буде дуже сумна історія. Не виплативши за квартиру, ще починати наново платити за нову квартиру. Тому страхування тут має певну логіку. Добре, але чи добровільне і обов'язкове страхування може якось поєднуватися? Так, може. Наприклад, поговоримо про той самий автобус. Ви купили... А можна я скажу? Є просто така штука, як, наприклад, навіть якщо в тебе самоліт, наприклад, ти купив квиток на самоліт, і він запізнюється. І аеропорт чи компанія, яка перевозить тебе, довжна тобі обезпечити якийсь комфортний переліт. Наприклад, виплатить гроші, і там можна покушати безплатно. І ось в зоопарку теж, наприклад, ви кажете, що невеликий ризик, але якщо він прийде, то вам може виплатити велику кошту. Так, але квиток в зоопарк не передбачає обов'язкового страхування. Ну так,
Не обов'язкове добровільне страхування, то так, тебе відшкодують. І до чого йшла мова? Наприклад, якщо ви попали в аварію з автобусом, а ви мали квиток, вам але ваше життя було ще добровільно застраховане, вам зобов'язано виплатити дві страхівки. Тобто автобус, то, що застрахований, ви купили квиток, вам виплачують, там невелика сума, там до 10 000 гривень. І якщо ви застрахували своє життя, то ще страхова компанія покриває ваше лікування. Це такий момент, який вам варто запам'ятати. Але ну я вам говорила, що жодна страхова компанія, якщо будуть великі ризики, вона ну не буде добровільно страхувати вас. Наприклад, була така штучка в історії, коли НАСА відправляли астронавтів на місяць. Жодна компанія не хотіла страхувати життя астронавтів, тому що їм дуже здавалося це ризиковане. У нас, до речі, нестандартно дуже вирішили цю проблему без страхування. Вони випустили спеціальні листівки, на яких члени екіпажу ставили свій підпис перед вилітом, щоб сім'я могла продати їх за хорошу ціну, якщо хтось з астронавтів загине. На щастя, ну, всі польоти були без жертв, але ну, НАСА трошечки подумала про своїх людей. Так, кажіть, бачу дві підняті руки. А ось якщо ну ти там сплатив білет, там навіть не самоліт, вони стоять там 200 гривень, допустимо. А якщо з тобою сталося прям дуже велика, ну там самоліт розбився, і в тебе там пошкодження там на 10 тисяч, він тобі сплатить 200 гривень чи більше? На 10 тисяч. Тобто, якщо ви купуєте квиток, там є певна сума коштів, які вам виплачують. Ну, наприклад, в автобусах це може бути 5-6 тисяч гривень, у літаках може бути більша сума. Але якщо йде мова про добровільне страхування, коли ти сам йдеш в компанію і страхуєшся, то там виплачують скільки потребуєш ти на лікування. Добре, дякую. Добре, чи є у вас ще якісь питання щодо сьогоднішньої теми? Так, у нас є ручка від Влада. Влад, прошу, вмикай мікрофончик. В мене є питання по приводу цього літака. Бо якщо ми купили квиток на літак, і він розбився, ну і ми вмерли, то кому воно виплачувати буде? Нікому чи, наприклад, родичам? Вашій сім'ї, тобто навіть якщо ну, вам мають оце, ну, я думаю, що якщо ти був ну, сім'ї своєї важливі, то твоя сім'я тут тих 10, 12, 15 тисяч не врятує, але їм мають виплатити, якщо ти їхав, летів з квитком. Добре. А чи є у вас ще якісь запитання? Запитання? Марія Біляченко, прошу. Так, дивіться, в мене таке питання. Оце я тільки що подумала. А якщо ти вмер, але добровільно застрахувався, то скільки тобі виплатять? Хоча ти вмер і в тебе не запитають. Дивися, там є певні, ну, кожна компанія робить це по-інакшому. Там є певне нарахування, там може бути 500 тисяч, то залежить від компанії і від твого контракту. Але твоїй сім'ї, якщо ти, твоє життя було застраховане, то твоїй сім'ї обов'язково ці кошти виплатить. Дякую. Ще питання? Нема питань. Отже, я думаю, що ви приблизно запам'ятали, що ми сьогодні говорили. А таким завданням для вас додому і на вечір подумати буде пошукати, які є страхові компанії в Україні і поцікавитися їхніми умовами. Тобто, які умови, наприклад, надає компанія одна, друга, третя. Ну, хоча б порівняти 2-3 компанії. Тобто, ви, наприклад, шукаєте страхові компанії України, потім вибираєте 2-3, які вам подобаються, шукаєте їхні сайти і переглядаєте, що вони там пропонують. Завдання зрозуміле? Хто зрозумів, ставить? Супер.
Насправді в мене все, нас сьогодні було мало, і ми дуже оперативно справились. Ліна, в тебе питання є? Я хотіла поставити лайк, те, що я зрозуміла, а я трішки не туди натиснула. Добре. Добре. Насправді тема страхування досить цікава. Я вам по секрету скажу про те, що спочатку дійсно з'явилося страхування життя, а потім вже з'явилися банківські установи. Це за історією дійсно таке відбувалося. Тому це надважлива тема. Марія? У мене ще таке питання. А ви не знаєте, в якому році придумали страхування? Ну, вже досить давно. Дуже давно. Здається, з історії, коли нам розповідали, то перші витоки страхування з'явилися, коли з Європи почали їздити в мандри і морями. Трошечки пізніше, ніж середньовіччя, або кінець середньовіччя. Ну, вже досить давно. Добре, дякую. Ну що, мої любі, сподіваюся, все було зрозуміле. Обов'язково всі питання, які у вас виникнуть, адресуйте нам в чат. Пані Людмила обов'язково їх перегляне та відповість на них. А що ж, я з вами на сьогодні прощаюсь. Всім гарного вечора. До завтра. Чекаю вас на наступних заняттях. Бувайте. До побачення. Дякую до за увагу. Гарного вечора. До побачення. До побачення. А, так, я сегодня завтра.